Почалося з того, що колектив Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру розпочав активну підготовку до відкриття нового 84-го театрального сезону. Як бачите, сьогодні цілий день біля будівлі театру працює клінінг-група. Вона робить цю будівлю чистою, красивою, щоб усім відвідувачам було приємно прийти до такого чистого, красивого театру на початку театрального сезону. Як проходить підготовка у творчому плані? Давайте розпитаємо директора художнього керівника театру Артема Олександровича Свистуна. До речі, от і він сам. Артем Олександрович, зрозуміли, що працює клінінг-група, зрозуміли, що вона робить. Втім, це те, що можуть побачити усі миколаївці, які проходять повз театру. Але ніхто не бачить, що проходить у самому театрі. Як відбувається творча підготовка до відкриття нового театрального сезону і чим театр буде дивувати свого улюбленого глядача. Спасибо, Марина. Ну, хотела сказать, что прекрасный был летний театральный сезон впервые за историю. Работал летний дворик. Сейчас мы готовим нашу основную часть здания, где, возможно, в зимнее время заход нашего зрителя. Мы надеемся, что все-таки мы перейдем к ремонтным работам, и на следующий год мы восстановим фасад нашего здания театра. Но творческая жизнь кипит, наполняется. И очень приятно, что мы готовимся к открытию нового театрального сезона. Он 1 октября открытием бенефиса нашего народного артиста Украины Василия Георгиевича Остапчука, где будет чествование нашего бенефицианта и последующим показ спектакля «Страсти Поторчалова». Ну и премьеры. На Покрова 13-14 октября наши жители города Николаева могут посмотреть спектакль «Украденное счастье» по Франко, режиссер-постановщик Виталий Анатольевич Манжелий. 17-18 ноября будет следующая премьера классика, это «Труфальдино» или «Слуга двух господ» Василий Алексеевич Цимбал у нас, режиссер-постановщик этой работы. На Новый год у нас будет для нашего зрителя вечерний спектакль, это «Коломы», «Коляда в городе Н». И хотелось бы отметить, что у нас еще такой будет творческий обмен. Крапивницкий, Кировоградский театр приедет к нам на гастроли, и будет прекрасная музыкальная палитра представлена Крапивницкого. И мы едем ответными гастролями в Крапивницкий. Ну и хотелось отметить, что вот между летним театральным сезоном и основным театральным сезоном мы уже 7 сентября показали допремьерный показ спектакля «Моисей» по Франко, постановщик Евгений Олейник. И в конце сентября будет премьера этой работы, которая покажет интересное сегодняшнее прочтение и патриотический дух для молодежи, для самоидентификации человека в жизни. И я думаю, что многих зрителей порадуем в этом театральном сезоне.
Скажите, почему именно «Моисей»? Почему выбор пал на Франко, несмотря на то, что уже есть ряд спектаклей по Франко в нашем русском театре? Почему именно Франко и почему именно «Моисей»? Чей это был выбор? Смотрите, ну, есть интересная работа наших режиссеров, потому что, когда мы общаемся, идет художественный совет, мы общаемся с режиссерами, каждый предлагает свои мысли, идеи. И вот в прошлом году была юбилейная дата, мы поставили много постановок именно по Франко. А здесь именно «Моисей», который в школьной программе, который в программе студентов, было очень много социальных заказов, да, потому что очень обращается к прочтению данного произведения. И мы посмотрели, что очень мало постановок именно по Франко «Моисей». Мы знаем, есть оперы, есть балеты, но вот именно драматические театры очень мало прибегали к постановкам. И вот это видение нашего Евгения Олейника поставить на сцене как такой вызов необычных площадок, чтобы это можно было приехать в школы, в университеты, показать эту работу. Я думаю, что этот эксперимент удался, и зрители, которые находились на допремьерном показе, они о многом сказали и высказали свое видение, мнение, и очень приятно, что они читали это произведение, и оно актуально на сегодняшний день. А самое главное, что классика вечна, и мы обратились к нашим классикам, к украинским классикам, русским классикам, европейским классикам, для того, чтобы показать те сегодняшние актуальные проблемы, которые существуют в обществе. Я вам больше скажу, это первая постановка драматическая поэмы «Моисей» именно в профессиональном театре. Вы говорите о том, что это социальный заказ. То есть наверняка поэма «Моисей», спектакль «Моисей» будет показан не только на сцене нашего русского театра, но и на разных других площадках, в школах, может быть, в домах и дворцах культуры. Самое главное, что этот проект будет существовать не только на основной сценической площадке нашего театра, это будет одна из работ на малой сцене нашего академического театра и выездной спектакль в школы, в высшие учебные заведения. И уже у нас есть приглашение на всеукраинский фестиваль в город Мукачево, фестиваль «Премьер», который мы представим как бы нашу работу. И в духе сегодняшнего времени, в духе актуальности тех событий, патриотизма, воспитания вот молодежи, воспитание нового поколения на классических, хороших, ярких работах. Вот я думаю, что это один из проектов, которые будут показывать в последующем и доносить это до молодежи, до подростков, до вот такой публики. Расскажите о том, как прошел первый летний театральный сезон. Действительно большое событие в нашем городе. Впервые в Николаевском русском театре открыт летний театральный сезон. Как это проходило и какие коллективы работали на импровизированной площадке, кроме коллектива Николаевского русского театра? Ну, до этого наши жители города Николаева приходили на прекрасные концерты нашей Николаевской областной филармонии, где в летнем дворике, в хорошей атмосфере, в тени деревьев они отдыхали, получали такое духовное обогащение и впечатление от музыкальных постановок, которые есть у нас в филармонии. Но мы закрывали всегда сезон театральный в июне месяце, и вот летний промежуток времени был немножко такое затишье для зрителей. Хотя очень многие зрители остаются в городе, они хотят прийти отдохнуть, и уникальная площадка, которая находится в центре города, наш летний театральный дворик, открыл двери 1 июня. Это была приурочена премьера «100 поцелуев принцессы». Это детский спектакль, музыкальный спектакль, интересная постановка, которая открыла нашу площадку. Очень приятно, что присутствовали представители облгосадминистрации, глава областной администрации, глава областного совета. Это были депутаты, это были почетные гости, которые вместе с детьми посмотрели наш спектакль и получили тот заряд эмоций. А что лучше, может быть, это дети, а не показатель, которые работали. Для детей у нас проходили летние показы спектакля. Была совместная акция с патрульной полицией, «Мальчик Митя и правила дорожного движения», безопасности детей, поведения на дорогах в летнее время. Это были ряд спектаклей, которые направлены и для взрослой публики на основной сцене. Это было восстановление спектакля по Достоевскому «Дядюшкин сон». Это и комедии, и драмы проходили в летнее время. Ну и были такие вечера музыки, джаза. Джазовые вместе с джаз-бендом Владимира Алексеева. Это были танцевальные вечера, сальсы. Это были литературные объединения вечера, как «Спасский трамвай», который всегда
находился в клубе, а сейчас он перешел в летний театральный дворик. И много таких мероприятий, которые направлены на весь спектр театрализации театра. И приятно, что наш театр в этот промежуток поставил два новых проекта, музыкальных проекта. Это спектакль-концерт «Крізь минуле моє буття», приурочен 80-летию Николаевской области. 1 июля состоялась премьера, и на День независимости мы показали, повторили этот спектакль. И «Назустріч» — это такой музыкальный проект из известных произведений мюзиклов, опер. Для драматического театра это тоже был своего рода такой экспериментальный проект, продукт, который понравился нашему зрителю. Ну и фестивали. Мне было очень приятно открыть и принять в стенах нашего театра фестиваль кинодетского творчества «Золотой ключик», который состоялся именно в Николаеве и будет иметь традицию продолжения этого проекта. Это международная летняя театральная школа «Театрон», которая объединила в себя представителей из других стран и представителей других театров Николаева, Николаевской области, Украины. И мы показали разные продукты. Йонас Бузеляускас, Курат Литва, Никщай, показал такой интересный спектакль. Он был на открытой площадке, зритель был максимально приближен. Это дает такой эксперимент для экспериментальных работ, для наших режиссеров, для наших зрителей, которые в летнее время была уникальная возможность прийти и отдохнуть, и получить тот заряд позитивной энергии, которой очень часто не хватает. Дуже дякую Артему Олександровичу за те, що піклуєтеся про нашого миколаївського глядача, якому дійсно влітку майже нікуди піти. Тепер влітку працює Миколаївський російський театр, отже, на різні вистави, концерти, фестивалі тепер миколаївці можуть приходити і відпочивати. Досить скоро відкриється вже новий театральний сезон, 84-й, і про передпоказ нової вистави під назвою «Мойсей» ми поспілкуємося із режисером вистави Євгеном Олійником, який, до речі, вже на нас чекає. Бесіда із Євгеном Олійником, режисером вистави «Мойсей», відбудеться тут, у театральному дворику. Подивіться, як тут стало красиво, скільки нових яскравих елементів з'явилося, скільки елементів для того, щоб вам, наш любий миколаївський глядач, було більш зручно, комфортно і приємно відпочивати у театральному дворику. Втім, про це треба знімати окрему програму «Театральні досліди». Сьогодні ж ми говоримо про виставу «Мойсей». І поки я вітаюся із Євгеном, вам пропоную подивитися уривки із цієї вистави. Набрехали пророки, у пустині нам жити вмирати. Чого ще ждати доки? Досить ждати і бажати. Іди сірватися в простори, слать гінців і самим визирать по заржавій гори. По мавських ярах, поки спека діймає, у дрантивих наметах своїх весь Ізраїль дрімає. Дрібнаті твора, по степу дивні іграшки зводить, то воює, мурує міста, то городи городить. Де набрались вони тих забав? Адже в нас не видали того, не чували в пустині. Чи пророцькі слова перейшли в кров і душу дитини? Мойсей! Позабутий пророк, що без роду, без стат і жінок сам стоїть край могили. Все, що мав у житті, він віддав для одної ідеї. І горів, і яснів, і страждав, і трудився для неї. Та тепер його голос зумлів. І погасло відхління, і не слухає вже його слів молоде покоління. Ті слова про обіцяний край, для їх слуху заказ. М'яс остаток, і масло, і сир, все найвище і ласка. Що з Міцраїм батьки і діди піднялись до походу? На їх думку, це дурість і гріх, і руїна народу! Музика.
влади нової землі. Нам і тут непогано. Хто пророка із себе вдає і говорить без в'яз? Хто обіцяє темній юрбі божий гнів або лад? Хто до бунту посміє народ закликати до зміни? І манити за гори на стріть кінцевої руїни? Той на пострах безумцям усіх між оцим поколінням. Хай опльований буде всіма і побитий каміння! Вчора ви не бажати мої, раду, раду не глупо, ухвалили печать наложить на язик мій, на душу. Тож тепер вам усім перекір говорити я мушу. Вчора ви спрізнялися свій слух за декань на промови. Не мої, не тих глиняних уст, а самого Єгови. Бережіться. А то він до вас заговорить по знову. Заговорить страшніше 100 раз, як пустиня, як грому. Вчора ви вважали спокій найблаженнішим стахом. А чи радився ум ваш при тім з вашим Богом і Паном? Як би хотів вас спокою держать, наче трупа в крипті, то ви й досі, як сірі воли, гнули пшені в Єгипті. Тим, то буду до вас говорити від себе, а владно, щоб ви знали, що з Богом наплю виступати непорадно, бо його би натягнений лук і тятива нап'ята, і наложена стрілка на ній, і то ви є стрілата. Як стріла вже намірена в ціль, наостренна до бою, чи подоба стрілі говори, я бажаю спокою. Євгене Володимировичу, перше питання, мабуть, для вас неочікуване. Як, на ваш погляд, пройшов передпоказ вистави «Мойсей»? Для мене хвилююче, тому об'єктивного погляду в мене, мабуть, не буде. Мені сподобалося, але я дуже хвилювався. Мені і перед показом вистава на всіх репетиціях подобалася. Це моє творіння, моя дитина, тому вона мені подобається. А потім, коли я вже трошечки відійшов, і так з глядачем ми мали можливість поспілкуватись, і вони розповіли про свої враження, то я тоді зрозумів, що ця вистава подобається не лише мені. Про враження глядачів давайте одразу подивимося. Ми брали інтерв'ю у тих людей, які виставу подивилися. Це в більшості молодь. І ця молодь розказала нам, що вона відчуває після перегляду цієї вистави. Это было очень-очень-очень классно, мне все очень понравилось, просто настолько проникновенно для души. Я порівнюю цю виставу з нашою країною, із нашим народом, яка теж має пройти тяжкий шлях до тієї землі обітованої. І зараз наші хлопці, вони воюють там за наш мир, і для мене це так дуже, я все близько до себе це сприймаю. Спектакль мне очень понравился. Прекрасное, как бы сказать, воплощение многих образов. И вот чувствуется, что все-таки театр. Отже, як бачимо, молодь оцінила виставу і оцінила ті меседжі, які ви заклали у неї. Вистава досить складна для нашого глядача. Треба сказати, що дуже багато всіляких метафор, багато символів. Чи актори взагалі, коли ви ту чи іншу мізансцену, той чи інший символ реалізовували, завжди розуміли, що ви хочете від них? Завжди розуміли, на який символ чи на яку думку ви натякаєте? Ну,
співпраці з актором, то взагалі окрема тема для мене самого також, який є актором. Але коли я працюю над виставою, я перш за все закохуюсь не лише в той матеріал, з яким я працюю, але і в тих людей, з якими я працюю. Тому лише так можна втілити в життя свій задум за підтримки тих артистів, тих твоїх колег, людей, які в цехах працюють, також допомагають нам. Лише за їх поміччю, за їх розуміння можна все це втілити в життя. Чи були непогодження? Звісно, були запитання, але це навпаки мені подобалось, тому що я, ви знаєте, коли задають запитання щодо теми, щодо сенсу взагалі і змісту вистави, ти тоді зайвий раз, це начебто розмова із самим собою, ти зайвий раз переконуєш себе у доцільності того, що ти почав робити. Тому наприкінці вже роботи ми дійшли, як на мене, згоди з усіма. Треба підкреслити, що Моїсей – це не п'єса, а поема. Із поеми зробив п'єсу сам режисер Євген Олійник. Він працював спочатку над літературним матеріалом. Як проходила робота і як із цього віршованого тексту, у якому все логічно пов'язане, як зробили п'єсу на кілька дійових осіб. І так дивишся, і начебто це і дійсно п'єса, і не віриться, що це поема, і що так багато персонажів, які задіяні і розігрують все це на сцені. Розкажіть. Дякую, дуже хороше запитання, але ви знаєте, кожного разу, якщо я його чую або про нього думаю, мене просто мороз по шкірі, тому що я сам собі уявляю, як же відреагує на це Іван Якович Франко. Я сподіваюся, що він поставиться з розумінням до цього, і я не образив його нічим, тому що, як кажуть скульптори, як вони створюють статуї, да? Вони відсікають усе зайве. Я розумію, що це в якійсь мірі кощунство щодо твору Івана Яковича Франко, але сама сутність цієї вистави, вона мене захоплює. І тому той олівець, який я нещадно, яким користувався і викреслював навіть іноді цілі сторінки прибирав, в мене іноді дрижали руки, тому що я розумію, до якої величі я доторкаюся. Але аби додати динаміки, аби додати художньої цілісності, якої вимагає саме театральне мистецтво, мені довелося піти на ці жертви. І мені здається, що в принципі, в більшості своїй це, як не дивно, вийшло. Вперше у виставі на сцені Російського театру ми побачили пісочну анімацію. Розкажіть про те, як така ідея прийшла вам у голову, чому саме пісочна анімація, як довго працювали над цими картинками з піску? Ця ідея, в принципі, прийшла одразу, фактично, тому що була така думка, в принципі, вихід з Єгипту, пустеля, пісок, це не зайвий буде елемент. Тому я поділився цими думками з керівником Артемом Олександровичем. Він сказав, що так, він підтримує мене в цьому рішенні і запропонував співпрацю з художником по піску Світланою Воронцовою. Дуже талановита людина, людина творча, яка підтримала мою ідею. Я розповів їй свій задум, їй, як на мене, сподобалось. І вона проробила дуже багато роботи, тому що все це знімалося окремо, вона вивіряла все, вона вичитувала п'єсу, вона продивлялася ті сцени. І все це зробила, як на мене,
надзвичайно гарно і професійно. Але я розумію, що режисер – це така професія і така людина, яка іноді, на жаль, може робити боляче і акторам, і іншим митцям, які задіяні у створенні вистави, і художникам. Тому що те, що він бачить, усі пазли не завжди можуть підходити. Іноді треба щось прибирати. Тому і з анімацією так вийшло. Була титанічна робота зроблена, але деякі частини довелося прибирати, від дечого відмовлятися, аби знов-таки, аби була динаміка, аби була конкретизація і щоб увагу глядача не дуже відволікати на анімацію, тому що воно все мало бути гармонійно поєднано. Все зрозуміло. Щоб не дуже ображати Франка, ви урізали не тільки Франка, а ще й Воронцову. Все зрозуміло. Євгене Володимировичу, вистава буде відвідувати різні міста, містечки, буде проходити на різних сценах, різних площадках. Наскільки вона мобільна? Бачимо, працює проєктор. Мабуть, не на всіх площадках він зможе працювати, не при будь-якому освітленні. Бачимо досить такі складні якісь моменти у виставі, коли там з'являються діти, щось там у целофан завернули цього Мойсея. Чи це можливо на невеличких площадках? Скажіть, наскільки складна, на ваш погляд, ця вистава як виїзний проєкт? Ви знаєте, якби я її робив із студентами, можливо, це була б проблема. Але оскільки я працював з професіоналами вищого рівня, я думаю, що проблеми в цьому не буде, тому що от нам вже скоро потрібно буде робити виїзд з нею. І нам сказали, що там майданчик 3 метри 70 сантиметрів – це глибина сцени і 6 метрів завширшки. Це усього нічого. Але перед виїздом ми от зробили репетицію в нашому репзалі. Я обмежив саме такий майданчик зробив, який там буде простір, і ми зробили прогон, ми зробили репетицію, також додали проєктор, ми від анімації не відмовились пісочної, і ви знаєте, мені знову сподобалось. Сподіваюсь, глядачам на виїзді також сподобається. Євгену Володимировичу, бажаю вашій новій виставі гарного прокату, активного прокату, щоб її глядачі любили так само, як її любите ви, її режисер, щоб вона їм так само подобалася у будь-якому варіанті, з такою декорацією чи з трохи іншою на цій сценічній площадці чи на іншій. І бажаю, безумовно, нашому Миколаївському російському театру і ще багато-багато цікавих, яскравих прем'єр у новому 84-му театральному сезоні.